місце вільних людей. Вільних від буденності, стереотипів та рамок. Тут абсолютно нормально висвердлити отвір у кокосі звичайним дрилем. Або ж щоранку прокидатися з очікуванням листа від таємного друга. Побалувати шлунок стравами, приготованими на вогні, чи ж пройти квест до холодильника через 6 правил. До прикладу, вся непідписана їжа буде з'їдатися, а невиконання бодай одного з правил передбачає миття холодильника. Безліч великих правил та нескінченність маленьких мрій. Усе про табір Буру. І цього разу локація «Замок Сент-Міклош» у Чанадіїві об'єднала волонтерів із різних куточків України та навіть із-за кордону. Об'єднала різними завданнями та єдиною метою, каже адміністратор табору, координатор Закарпатського осередку ініціативи «Будуємо Україну разом» Павло Прижигоцький. Ідея табору в тому, що волонтери з різних міст і з різних регіонів України приїжджають в якусь малу громаду і допомагають щось збудувати. А в нашому випадку це стіна навпроти замку, ми її відновлюємо і ремонтуємо приміщення, в якому потенційно можуть жити лицарі, волонтери на фестивалях, які проводяться тут. Саме формат табору «Закарпатський бур-осередок» реалізував першим в Україні з-поміж інших таких регіональних представництв. Досі волонтери переважно допомагали родинам у скруті облаштувати помешкання, або ж допомагали з приміщенням різним громадським ініціативам. Тепер попрацювали над туристичною привабливістю відомої в краї локації. В принципі, замок цей відновлюється власними силами Йосипа Барташа, і постійно тут є що робити. І воно дуже перегукується з ідеєю Буру. Тому ми, коли приїхали, сюди в січні місяці з командою Буру на екскурсію просто, таке командотворення робили. Ми подивились, наскільки тут гарно, ми дуже сильно цим надихнулись. Тобто я одразу після екскурсії зняв велике відео, скинув решті команди, кажу, дивіться, класно, тут можна було би зробити табір. От, і в результаті там достатньо довго готувалися, шукали на це кошти і врешті реалізували його. Ідею поволонтерити саме в Чанадіївському замку запропонувала Надія Вадь, локальний координатор табору. Чи не щороку приїжджає сюди як організатор фестивалю «Срібний Татош». Каже, це туристичне місце, якому слід допомогти. А підсилення ініціатив – завдання співзвучне з діяльністю Буру. Ми часто приїжджаємо в цей замок, і цей замок є одним, мені здається, з найкрутіших ініціатив Закарпатті. І тим більше, коли я кожного року сюди приїжджала, я бачила, які зміни відбуваються. І ці зміни робляться там буквально там маленькою групкою людей. Основними ініціаторами є, відповідно, там Йосип Бартош, його дружина, і там ті люди, які доєднуються, допомагають. Цієї поляни взагалі тут не було, там не було статуї і так далі, зовсім багатьох речей. І була одна кімнатка в замку. А зараз вже не впізнати те, що було на початку, скільки сил вкладається. До табору долучилися з 30 осіб, 10 представників команди Буру, а також залучають місцевих волонтерів та вихованців Чанадіївського дитячого будинку. Ми їм показуємо, що власне таке є волонтерство під іншою призмою, ніж вони це бачать зазвичай в себе. І даємо їм можливість відчути себе не в ролі тих, кому допомагають, а в ролі тих, хто допомагає. Утім, є ще одна глибша місія, задля якої волонтери залучають до табору вихованців дитбудинків. Вони роблять якусь мінімальну роботу там в кімнаті, в якій ми робимо ремонт, вчаться шпаклювати, зчухувати стіни, будуть робити якісь речі побуту, вчитися і бачити, хто такі волонтери, що це класно, і що коли вони вийдуть з дитячого будинку, коли вони поступлять в коледжі, вони також можуть займатися волонтерством, і це хороша альтернатива веселого проводження часу, ніж та, яка їм більше відома, з алкоголем і іншими засобами. Щодня до 16:00 у волонтерів кипить робота. Одні чатують на кухні, готуючи їжу, інші з головою поринають у тонкощі ремонтних справ. О 18:00 вечеряють, і відтак розпочинається освітньо-культурна програма. Це екскурсії, розмови з цікавими спікерами, тренінги з розбору діалектів різних регіонів України через імпровізації, різноманітні ігри тощо. Дозвілля організовує Ярина Фаюра. Це, по-перше, заохочення до Буру взагалі,
типу, що не тільки ми тут працюємо, а ще ми відпочиваємо, культурно відпочиваємо. І волонтери, коли приїжджають, то вони перше питання, а що ми будемо робити після того, як ми попрацюємо на об'єктах? Тобто ми таким чином хочемо показати, що будувати Україну можна не лише, наприклад, будуючи стіни якісь або, не знаю, мішаючи бетон, а також культурно проводити час. Ярина приїхала на буртабір зі Львова. Мені подобається сама атмосфера замку. Ну, це якось не по-звичайному, коли ти допомагаєш відбудовувати територію замку. Ну, це не як незвичайна стіна, незвичайний мурал, це замок, і це додає якоїсь такої цікавості. Буртабір – це ще й історія про стереотипи. Попрацювати із фасадом стіни – завдання, заради якого дівчата залюбки перевтілюються в підсобників. А ми працюємо на стіні, і наша робота в тому, щоб зчистити старий шар шпаклівки, те, що відвалюється, погано тримається, щоб покрити це новим шаром, щоб це було гарно і чистенько. Аня приїхала з Маріуполя і на Закарпатті гостює вперше. Давно сюди хотіла потрапити, і мені дуже подобається, це дуже така колоритна така місцевість, дуже багато замків, дуже багато насичена історія. Я думаю, це через те, що тут поблизу кордони з різними країнами, тут намішана і мова така специфічна, і люди такі дуже різні, і архітектура, то мені дуже подобається, дуже цікаво тут бути. 370 квадратних метрів цієї стіни волонтери повинні привести до ладу. Що саме роблять, пояснює координатор технічної частини буртабору Володимир Попович. Робимо фасад стіни, тобто заново її перештукатурюємо, робимо її, якби таку реставруємо під той вигляд, який вона повинна мати. Ось, тобто будемо її робити не рельєфною, а звичайною плоскою стіною. Ми закупили для цього 5 тонн піску, 1,5 тонни цементу, трошки менше, цементу 1300 виходить, кілограм. Інший об'єкт – ремонт кімнати для волонтерів. Робота тут у розпалі. Там приблизно 60 квадратних метрів стін. Нам потрібно цю кімнату загалом зробити такий косметичний ремонтик. Ми тут спочатку наклеїли сітку на стіну і поверх шпаклівку, типу бруднову. Зараз вона підсихає і ми будемо, наступний слайд, це буде чистова шпаклівка. На ній ми вже будемо ґрунтувати і малювати стіни, щоб був якийсь такий хороший вигляд, щоб люди тут могли жити. Також ми будемо чистити підлогу, також ми робимо на вікнах відкоси і надаємо цій кімнаті такого вигляду. Спільна робота неабияк згуртовує, наголошують учасники буртабору. Ми стаємо такою одною великою сім'єю. Ну, дуже круто. Я дуже радий тут знаходитись. А замок чим сподобається? Такий автентичний, не зіпсований сучасністю. Все так, як було, так і є. Доки одні облагороджують кімнату для волонтерів, інші будують таку собі метафоричну кімнату спогадів. Віктор Головін із Казахстану відповідає за відеозйомку цікавих митей табору і створюватиме невеличкий фільм. До волонтерства долучається вперше, радіє новому досвіду та тутешнім краєвидам. На Закарпатті вперше. Эмоции от Закарпатья очень продолжительные. Природа напоминает мне свой Казахстан, так как там тоже очень красиво. Такие же горы, леса, очень похожи. И, зрештою, про таємного друга. Насправді це гра. Про правила розповідає Емілія Бровді. Головна мета – створити комусь чудовий настрій. Але робити це слід таємно. Перший день, коли ми всі знайомимося, ми пишемо своє ім'я на листочку, це все кладеться в коробочку, і ми витягуємо ім'я якоїсь людини, для якої ми будемо таємним другом. І цілий табір ми їй таємно передаємо якісь смаколики, обійми, таємні записочки і так далі. Тобто маємо можливість якось таємно попіклуватися, зробити приємно якійсь людині. От. І так само хтось таємно піклується і робить приємно мені, як і я комусь. А ще є бурпошта. Листівка дісталася Емілії. Написав мені мій таємний друг. Доброго ранку, Емілі. Твій таємний друг бажає тобі вдалого дня, гарного ранку і продуктивної роботи.
багатьом. От хтось про мене сьогодні таємно попіклувався вранці і підняв мені настрій. Буртабір – це змога краще зрозуміти себе, одягаючи творчу душу, образи шеф-кухаря, майстра, підсобника, організатора дозвілля чи просто того, хто вміє піклуватися та дарувати приємність. Недарма ж і на футболках бурівців гасло «Будуємо стіни помешкань, руйнуємо стіни між людьми».